14 днів мовчання. Сьогодні минає 2 тижні, як опозиційний чернівецький телеканал ТВА не виходить в ефір. Його колектив уже провів акцію протесту під стінами обласної державної адміністрації. А нині журналісти приїхали до Києва. Вони мали йти з пікетом під адміністрацію президента, та дійшли лише до Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Із колективом сьогодні спілкувалася Ксенія Веркалець. Ксенія, вітаємо, тобі слово. Добрий вечір, колеги. Сьогодні 2 тижні, як опозиційний чернівецький телеканал ТВА не випускають в ефір. Наприкінці липня сталася пожежа у приміщенні апаратної державної телерадіокомпанії міста Чернівців. Там знаходиться обладнання кількох місцевих телеканалів, серед них і ТВА. Пожежу вгамували, обладнання поладнали, утім всі канали повернулись в ефір, окрім ТВА. Власне, сьогодні під загрозою не лише мовлення телеканалу, а й подовження ліцензій. Сьогодні представники творчого колективу ТВА пікетували Нацраду з питань телебачення і радіомовлення. Телевізійники з плакатами та гаслами «Стоп цензурі» вимагали від членів Нацради повернути в ефір телеканал ТВА. Після виборчого пожежі наше обладнання вийшло із строя, і після того, як ми його відремонтували за одну ніч, нам не дозволили його повернути обратно. И концерн РРТ пускает нас по очень длинному бюрократическому пути. И мы понимаем, что это сопротивление со стороны власти. У перешкоджанні своїй професійній діяльності творчий колектив телеканалу ТВА вбачає політичний підтекст. Підозри колективу підтвердив і народний депутат від «Батьківщини» Андрій Шевченко. Він показав нам лист звернення від чернівецьких депутатів-регіоналів до членів Нацради. В цьому листі вони вимагають покарати телеканал ТВА, винести йому попередження, а якщо вийде, то позбавити його частоти і оголосити новий конкурс на цю частоту. Це розправа над телеканалом. Впродовж останніх півроку його намагалися забрати рейдерськими захопленнями, але зараз, коли стало ясно, що ні через суди, ні через рейдерське захоплення цей канал забрати, поламати неможливо, його просто вирішили убити. Політичний підтекст у ситуації навколо телеканалу ТВА вбачає і колишній керівник каналу Василь Забродський. На його думку, канал опинився в кризовій ситуації саме через опозиціонера Андрія Пишного, а журналісти стали лише заручниками цієї ситуації, жертвами його політичного піару. А от прийти та захистити і підтримати своїх колишніх підлеглих до Нацради він чомусь не спромігся. Одна із співвласниць телеканалу – це дійсно дружина народного депутата Андрія Пишного. Бютівець не виключає, що утиски каналу почалися через його політичну діяльність. І, на думку Андрія Пишного, такий спосіб влада вже почала готуватись до перемоги на президентських виборах. І, власне, намагається закрити рота опозиційним і непідконтрольним ЗМІ. Канал протягом 8 місяців знаходиться, по суті, в стані війни. Спочатку осади, тепер влада вирішила просто, як то кажуть, проламати, знаєте, голову. Тому що фактично усі юридичні суперечки, які мали місце під час рейдерського захоплення, вирішені. Але канал залишився незалежним, канал залишився об'єктивним, опозиційним. І вирішили піти, як то кажуть, знаєте, на пролом. Просто заблокувати технічну можливість телеканалу мовити. Сьогодні телевізійники передали звернення до Нацради. Наразі всі члени Нацради перебувають у відпустці. Утім, творчий колектив телеканалу ТВА не буде зволікати. Вони вже заручились підтримкою своїх колег із незалежних медійних профспілок та будуть звертатись по допомогу до європейських організацій. А ми зі свого боку будемо слідкувати за перебігом подій та будемо вболівати за своїх колег. Студія.